Ані грип, ані ГРВІ до нового року лютувати не будуть. Епідемію сезонних недуг івано-франківські лікарі очікують аж у лютому, і з впевненістю заявляють, до підсезону готові. В ЦМКЛ кажуть, наразі не зафіксували жодного випадку грипу. А от рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції навіть знизився на 2% у порівнянні з минулим роком. Першу хвилю легковажних пацієнтів із ускладненнями тут очікують уже після свят. Це ті, хто знехтував симптомами застуди і вирішив не Звертатися до лікарів. Кожне захворювання, навіть чи грип, чи вірусна інфекція. Вона чим страшна? Вона страшна тим, що вона має ускладнення. І тому в першу чергу треба лікувати е, першочергово це захворювання, вірусної остре, респіраторної вірусну інфекцію треба лікувати. А якщо людина її не лікує, а собі ходить і думає, що воно пройде, то ну, декого воно проходить, а декого що, йде обронхіт, а. А потім у пневмонію. От такі можуть бути випадки і бувають випадки на свята, що людина в важкому стані, так мало є таких, але є в важкому стані потрапляє в лікарню. Тому що вона себе просто не оберегла, Підготували до боротьби з грипом не лише персонал, але й медзаклади загалом, мовляв, навчені епідеміями минулих років заздалегідь подбали про запаси медикаментів. У нас це просто якби правило мати запас медикаментів і антибіотиків, і антивірусних. От, всі, що потрібно для лікування вірусних захворювань, лікування грипу, лікування ускладнень. Ми це все маємо на 50%. процентів. І понуну наскільки чоловік десь на 48 людей. Але вони поповнюються місць для ймовірних пацієнтів у лікарнях міста. Також вистачить на випадок епідемії. Уже розгорнули госпітальну базу на 248 ліжок. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.